Катерина тримає в руках банку з прапором України, підписаним бійцями 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Цей пам'ятний сувенір дівчина придбала за першу стипендію на благодійній ярмарці. Я придбала ось таку банку з прапором, там, де є підписи наших захисників. А долучилася я до цієї акції. В мене два брати тут пластують, вони теж були тут. Тато теж священник, він теж був тут. І ціла сім'я, ми тут молилися. Банка закоркована, адже є умова – відкрити після перемоги, яка обов'язково настане. Ми проводили акцію, в якій нам допомогли наші друзі зі 128-ї бригади і 101-ї бригади Закарпатської ТРО, саме 68-й батальйон. Ми купили, надіслали їм звичайні прапори, і хлопці підписали, написали свої побажання, написали свої позивні імена. Там ми за вас боремося, тримаємо ваш сон, слава Україні. От і ще 128-ї бригади зробили нам надписи. В них героїв багато, ну, тобто з часу ще з 14-го року і зараз. Там понад 20 людей, які отримали найвищі звання Героя України. І нам виписали їхні слова, які публічно були сказані. От, це дійсно прапори дуже цінні. І ми зробили от таку акцію, закатали їх в банки, не відкривати до перемоги, пропонували людям купити, задонатити. Дякують, шанують, пам'ятають. Аби вкотре віддати шану військовим, що боронять українське небо та землю, пластуни Мукачева організували акцію, приурочену Дню захисника України. Ми цього року вирішили провести цю акцію спільно з капеланами, бо свято Покрови, якось так склалося історично, воно поєднано з святом захисників України. І ця наша спільна акція є намаганням об'єднати всіх капеланів, пластунів, також небайдужих громадян нашого міста у цій спільній акції духовній підтримці наших воїнів, зокрема молитві, пісні, так ми співали, але також дуже важливо через ці акції пластунів показати, що ми пам'ятаємо як про кожного захисника, який захищає, кожну захисницю, яка захищає Україну, так і також полеглих воїнів, які вже віддали своє життя. Капелани військових формувань, мукачівці, громадські діячі та пластуни об'єдналися у спільній молитві і просили у Бога захисту для бійців, що відстоюють незалежність країни, та спокою для тих, хто віддав за батьківщину життя. Підтримати молодь нашу – обов'язок кожного, як кажуть, свідомого дорослого чоловіка. І тому сьогодні акція, вона дуже красива, дуже гарна, дуже, надіємося, повчальна на майбутнє, що наші діти будуть пам'ятати, любити свою країну, пам'ятати, шанувати її. Пласт виховує юних українців на релігійних та патріотичних засадах. Тому молодь свідомо відноситься до подій, що зараз відбуваються у рідній державі. А через такі події юні пластуни демонструють свою повагу до бійців. Ця акція є надзвичайно важливою, оскільки нас багато є дітей, яких батьки служать ЗСУ, і для них це акція є надважливою. Також нам в цьому дуже сильно допомогли капелани, наш провід і всі небайдужі так. Ми будемо класти свічки до портретів загиблих військових. Також збирали донати. Зібрані кошти спрямують на закупівлю смаколиків для військових, що зараз проходять лікування у медзакладах міста. Зазвичай на ярмарки проводяться там раз на місяць приблизно. Задонатити можна і на карту, і готівкою принести, і купити цей прапор. Ці всі гроші підуть на захисників. Тиждень тому у нас була теж така акція, і ми задонатили на дрони. Опісля молитви всі присутні запалили лампадки та поклали квіти до меморіалу загиблих захисників.